Вітаю, дорогі друзі! Ми з Ігорем зі Львова почали займатися валами на BMW. Чому? Тому що ціни в інтернеті просто завищені. Ми знайшли виходи, щоб вали вам давати по адекватній ціні. Зараз вам покажу, які ціни ми вам пропонуємо. Значить, дивіться. Вал на BMW N20 – 1400 євро, N55 – 1900 євро. Це усилений. Обичний вал – 1500 євро. Але можна поставити на N55 вал від N52. Але потрібно переробляти болт на шківку лінвала. Значить, N52 вал 1400 євро. Цей вал ми зараз вам покажемо на відео. Я його виділив красним. N54 коштує 1800 євро. N57 – 2500 євро. N57 – 50 дизель – 2900 євро. Також є нові блоки. N54 – 1800, N55 до рестайлінга – 1300, N55 рестайлінг – 1400, N57 – D33 – 300 євро, S63 – B44, від 18 року він йде – 4800 євро. Ну і ГБЦ – N20 – 1100 і N55 – 1200 євро. А тепер уявіть, друзі, поставщики за вал N52 зарядили мінімум закупки 1900 євро. 1900 євро мінімум закупки. Ми клієнту предлагаємо такий вал з доставками, з пересилками за 1400 євро. Класно, правда? От 1900 і 1400. І вал оригінальний, тобто не фабула, не Турція, оригінальні вали, оригінальні блоки і так далі. Для того, щоб отримати вал, є два варіанти. Забрати його у місті Львів, або забрати у нас в місті Вінниці. Лів в Ігора, я вам зараз накидаю фоточок, де його майстерня, чим він займається. Або в нас в Вінниці. Нас ви вже по тіктоку знаєте. Значить, ви бачили, який вал, доставка вала 2-3 дня. 2-3 дня і ми вал відправляємо після вашого замовлення. Контакти внизу, звертайтесь.